Радий вітати вас, шановні телеглядачі. Мене звати Сергій Савелій, я спортивний телекоментатор. Ми граємо в олімпійське бінго. Мене звати Валерій Костінов, я спортивний коментатор, і ми граємо в олімпійське бінго. А правила такі, простенькі. От я беру, витягую значок і розповідаю про ту олімпіаду, яку я витягну. Ну, що я витяг? А, знову відправляюся. Тоді я в Америку, тепер я в Канаду відправляюся. Калгарі, 1988 рік. Фігурне катання тоді було настільки популярним, що просто фантастично. І змагання в одиночному катанні двох сусідів – Брайана Орсера і Брайана Бойтано. Ну і, звичайно, арбітрам було важко віддати комусь перевагу, адже вони обоє каталися блискавично, красиво. Ну а переміг тоді, здається, Брайан Бойтано. Олімпійське бінго. Ну, в Калгарі, звичайно, як і взагалі в Канаді, найпопулярнішим видом спорту був хокей. Крім того, там з'явилися нові олімпійські дисципліни в Калгарі в той час. Але ми з тобою ж побували в Калгарі. Правда, вже в наші часи, коли ми з тобою... 2010-й. Так, летіли в Ванкувер, зупинка була в Калгарі, і ми мали змогу подивитися ті олімпійські об'єкти. І навіть той палац, де відбувалися змагання з фігурного катання, з хокею. Ну і не тільки об'єкти ми подивилися, але це ми не будемо все розповідати. Олімпійське бінго. А я хочу додати ще такий факт. Він пов'язаний з Калгарі 88, але вже опосередковано. Зараз на змаганнях фігуристів на Олімпіаді в Пхенчхані тренером відомого японського фігуриста, який повернувся і в одиночному катанні виступає просто зараз чудово, є якраз той Брайан Орсер, про якого я згадував, і він допомагає японцям готувати суперників тепер уже канадським фігуристам. Олімпійське бінго. Лілехаммер, 1994. Знаменна олімпіада для українського спорту. Вперше наша команда виступала під нашим прапором. Ну, а олімпіада в Лілехаммері пам'ятна для українського спорту взагалі. У нас була перша золота медаль у нашої Оксани Баюло у фігурному катанні і Валентини Цербе у гонці біатлоні на дистанцію 7,5 кілометрів. Під час трансляції саме біатлону глядачі, які дивилися цю трансляцію, багато глядачів її дивилися, наші хлопці чекали, коли ж Валя Цербе з'явиться в кадрі. І раптом в цей час з'явився лис на дистанції. І вони почали з'ясовувати в ефірі, це лис чи лисиця. Олімпійське бінго. Ну і ще один факт про Лілехаммер, оскільки я вже згадував, що я там був, то мені легше про це щось згадувати. І підтримав, напевно, непогано Оксану Баюл, оскільки вона стала олімпійською чемпіонкою, але нам треба було інтерв'ю в неї взяти після завершення. І ми чекали 3 години, тому що дитина, їй було 16 років, таке було психологічне навантаження, що вона 3 години не могла здати допінг. Ну, як тоді, допінг тоді був не кров'яний, а всі знають, спортсмени і функціонери, як здавався тоді допінг, вона не могла 3 години це зробити. Бінго! Мене звати Валерій Костінов. Це була програма «Олімпійське бінго». Дивіться Олімпіаду 2018 у повному обсязі на UA1. Мене звати Сергій Савелій. Це було «Олімпійське бінго». І заходьте на нашу сторінку в Facebook. Thank you.